Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 2 вересня. Сьогодні у випуску. Суми відзначили 71-ту річницю визволення від німецько-фашистських загарбників. В місті над Пслом з'явився меморіал працівникам текстильної фабрики, які загинули в роки війни. Сумська міськрада сказала «ні» маршруткам за 3 гривні. Суми відзначили 71-ту річницю визволення від німецько-фашистських загарбників. Без особливих урочистостей, проте із патріотизмом представники влади і ветерани говорять, сьогодні, як ніколи, актуально звучать побажання миру. А вшановують не лише загиблих у Великовітчизняну, а й сучасних визволителів України. Зважаючи на ситуацію в країні, говорить міський голова Олександр Лисенко, день визволення міста не святкують, а відзначають. З кожним із присутніх ветеранів мер вітається особисто. Для кожного знаходить теплі слова підтримки і запевняє – так буде завжди. Ми будемо робити все можливе, щоб вони відчули нашу турботу. Ми хочемо сьогодні, щоб те, що відбувається в країні, те, що сьогодні і подорожчання, і збільшення тарифів, щоб це на ветеранах наших не відзначалося. І ми сьогодні будемо все можливе робити, щоб вони знали, що ми є, ми їх захистимо, так як вони нас захистили 71 рік тому. Тих, хто визволяв Суми, залишилось восьмеро. Попри поважний вік, а їм вже за 90, пам'ятають в деталях всі епізоди Великої Вітчизняни. Сергій Майоров у складі 167-ї дивізії визволяв Суми. Говорить, довга це була кампанія і нелегка. Оборону займали. Були теж бої, упорні, оборонітні бої. Були бої, розвідка з боєм на город Суми. Із Кияниці, в частності, особливо у вечірнє, ночне время, коли в Сумах після бомбежок німецьких горіли пожари. Ветерани не хочуть вірити, що мирні часи позаду. Переконані, у цивілізованому світі все має вирішуватися шляхом перемовин. Сумщина в этом отношении на хорошем месте, пока у нас спокойно. И поэтому народ Украины сидит, проклинает тех, кто сеет вражду в нашем обществе и кто с оружием в руках решает проблемы. Тяжелые дни. Я когда включаю телевизор, у меня в памяти вот это все, что я пережила. И вы знаете, я не могу выдерживать, я выключаю и плачу. А сейчас главное, почему, меня одно удивляет, почему они не договорятся? Почему не договорятся? Неужели это так трудно? На відміну від попередніх років, на меморіалі небагатолюдно, та сумчани, що прийшли покласти квіти, переконують, день цей набув особливого змісту. Всі ми знаходимося в такому шоковому стані. І ради цього ми сюди прийшли. І кожного дня ми дізнаємося про все нові і нові втрати. І втрати тоді, і втрати сьогодні. І сьогодні ми тут стоїмо біля цього пам'ятника, щоб вшанувати пам'ять не тільки тих, хто загинув у 41-45 роках, а гине сьогодні, визволяючи нашу Україну. Всіх загиблих вшанували хвилиною мовчання. А учні кадетського корпусу пройшли урочистим маршем, демонструючи ветеранам, що в Сумах росте гідна зміна, нове покоління захисників вітчизни. Ольга Галицька, Сергій Митенко, АТВ. Свято свободи, миру та пам'яті. У день визволення Сум в місті над Пслом з'явився меморіал працівникам текстильної фабрики, які загинули в роки війни. Свобода, яка далася дорогою ціною, для декого визволення Сум – не лише радість, а й гіркі спогади. В ожиданні підходу совєтських військ німецько-фашистські окупанти уничтожили, сожгли в воєнному городку 150 командирів і красноармійців. В районі Холодногорської тюрми 650 чоловік сожгли, значить, членів сім'ї партизанів і підпольщиків. Цього року визволителів міста не випадково вшановують там, де раніше стояла текстильна фабрика. Коли була окупація, з фабрики дуже багато було підпольщиків, працювали підпольні організації. І, як говориться, все оправдали, особливо робочі цієї фабрики. І по цій же роботі і видно, як вони воювали. Воювали, звісно, як всі багато сумчани, не жаліє життя, о тому, щоб у нашій Сумі
отак розцвітали, як вони зараз трошки розцвіли. Аби подвиг молодих хлопців та дівчат не загубився в часі, у Сумах встановили меморіал. Імена 14 працівників текстильної фабрики увічнили на пам'ятній плиті. Це були молоді люди, які, очевидно, як я говорив уже, мали якісь плани на життя. Вони також любили, кохали, вони мали дітей, окремі з них. Вони планували своє життя, проте їхнє життя не відбулося, вони загинули. На їхньому житті практично побудоване життя послідуючих поколінь міста Суми. Уже 71 рік сумчани живуть під мирним небом. Подякувати визволителям за свободу прийшли і дорослі, і малі. Це для мене дуже важливий день, так як я шаную своїх дідів, прадідів, які воювали, які відстоювали це наше рідне місто. Я хочу побажати, щоб мирного неба, щоб не було ніколи війни. З ним визволення міста. Ми вас вітаємо. Україна любити щиро бажаємо. З Богом долати усі негаразди, волю нікому не дати украсти. Серед восьми живих визволителів Сум прийти на зустріч зміг лише один. Зі слізьми на очах він згадує жахіття тієї війни і не розуміє, чому мирне небо над країною рухнуло. Серце боліть, скільки вложиться наших молодих людей. За чого? За кого? Знаю, що таке війна, не на це, не по розказам, а лично участвував. І в рукопашному бою участвував, і в самоліті участвував. Всякого було. Ну, жалко. То, так, ми знали за що? За свою землю, за кровну. Вот. А зараз я на землі моя. Вона. Кому ще вона нужна? З наших ж. З надією, аби помилки минулого не повторювалися, присутні покладають квіти тим, кого війна забрала назавжди. А вже ввечері біля альтанки лунає солдатська пісня. Та сама, що зігріває хлопців на фронтах вже нової війни. Когда на смерть идут, поют. А перед боем можно плакать. Ведь самый страшный час бою. Час ожидания атаки. Наталка Лисенко, Сергій Митенко, АТВ. Він народився 6 травня, у День пам'яті Святого Георгія Побідоносця. Названий на честь видатного тезки, він так і пройшов усе життя переможцем. Володар 4 орденів та більше 2 десятків медалей Георгій Андрійович Мусаєв у День визволення міста презентує автобіографічну книгу «Війна у моїй долі». На фронт потрапив у 42-му 18-річним юнаком. За 3 роки бойових дій Георгій Андрійович був двічі поранений. Згадує, життя могло обірватися у будь-яку мить. Одна із таких – на Букринському плацдармі, коли його дивізія форсувала Дніпро. Тоді під час одного з боїв у бліндаж потрапив німецький снаряд. Благодаря тому, що ми укріпили 3 накатами больших бревен і насипали пряме попадання крупного калібру прямо в центр бліндажа, де сидів. Розмітало все. Со мною телефон, на телефоні сидів узбек Турдеєв. Його придавило, травмувало ребра, йому поламало руки, а я залишився цел. Його бойовий шлях пройшов у 100-й стрілецькій дивізії. Із нею визволяв Тростянець, Жмеринку, Кам'янець-Подільський, Львів. За визволення останнього дивізія Георгія Андрійовича отримала найменування Львівської. Потім від фашистської навали рятували міста Польщі, в тому числі Краків. Особливі спогади про Освенцим, так званий табір смерті. То, что мы увидели, уму непостижимо. Как можно? Ну, лагерь для уничтожения людей был. Вот так. Крематории еще дымились, догорали последние жертвы. Вот так. Мы удалось, нам потом мы узнали, что нам удалось все-таки еще спасти 10 тысяч человек. Ну, готовых уже быть в этих всех печах. Наша батарея при самом освобождении этого лагеря не понесла потерь. Но мы перекрыли дорогу отступления вот этих немецких войск, которые охраняли Освенцим. Своими спогадами ветеран вирішив поділитися із нащадками та видав книгу. Это однополчанин, друг детства, вот так. Вот эта встреча
на Буклинском плацдарме встречи с пионерами. Я там выступаю. Тут і бойовий шлях сотої львівської стрілецької дивізії, і світлини рідних серцю людей. Головне, він залишив по собі пам'ять, втім упевнений, зробив ще не усе. У свої 90 мріє приносити користь іншим, а його життєве кредо – допомагати людям. Благо, сил та здоров'я для цього ще вистачає. Я в постійному движенні. Я стараюсь все время пешком ходити, як можна більше. Вот. А крім того, даю повну нагрузку для своїх мозгів, для своєї голови. Вот так. Я виписую 4 газети, всі їх читаю. Насправді, говорить, секрет його довголіття простий. Стараюсь все время трудиться. Вот так. Вот над этим, на этом, по-моему, и держится моя подвижность. Вот так, моя энергия. Нею та власними спогадами Георгій Мусаєв ділиться під час презентації книги. Її випуск приурочили до Дня визволення Сум. Розповідь ветерана перериває тільки музика. Цього дня для нього звучать вітання від багатодітної родини Полтавцевих. Анна Світлична, Сергій Метенко, Валерій Коваленко, АТВ. Сумська міськрада сказала «ні» маршруткам за 3 гривні. Депутати скасували рішення виконкому, що погоджувало зростання вартості проїзду. Також народні обранці проголосували за присвоєння звання «почесний громадянин міста» Олександру Аніщенко посмертно. Засідання розпочинається зі скандалу. Депутати з групи ЄС, Європейські Суми та деякі громадські активісти вимагають включити до порядку денного низку питань, на які не погоджується міський голова. Про розпуск виконавчого комітету Сумської міської ради 6-го скликання. Всіх проєктів рішення вимагає громада міста Суми. І не треба казати, що ви знаєте, що знає громада міста Суми. Що вона вимагає, що вона не вимагає. Ви дайте відповідь, ви будете вносити даний проєкт рішення на голосування? Олександр Лисенко пояснює, якщо депутати підтримують таке рішення, воно буде скасоване судом як незаконне. Натомість напруга у залі зростає, мер та обранці переходять до взаємних звинувачень. Поки ви зараз офіційно не скажете на камеру разом з вашими депутатами, що 26 числа Мінаєв, ваш сьогоднішній керівник, і ви не засудите його висловлення про те, що він казав 26 числа, що тільки Янукович зможе навести лад в нашій державі, поки ви офіційно не скажете про те, що ви засуджуєте цю позицію, я з вами не буду спілкуватися. Зірвати сесію хочете, тоді вийти на площу хочете, щоб не було миру хочете, тому що ви сепаратисти, таких і Мінаєв. У відповідь на ці слова Олександр Хоруженко заявив, що складає свій депутатський мандат, бо ображений такими звинуваченнями. Втім, його команді теж дещо пригадали. Ганьба вашого виконкому Мінаєвського, який на протязі 3 років, провівши конкурс, потім змінював схему руху транспортних засобів, тим самим вбиваючи тролейбусне управління, потім зменшував кількість рухомого складу рішенням виконкому. Потім, коли були змінені розміри, не розміри, а кількість рухомого складу автобусів, потім були взагалі змінені автобуси на маршрутне таксі. Чому тоді ваша фракція мовчала? Чому ви тоді не піднімали це питання? Очільник міста та народні обранці все ж зуміли подолати емоції і зійшлись на тому, що спершу треба вирішити питання зі скандальним рішенням виконкому. Майже всі висловилися за його скасування. Щоправда, один із представників громадськості обвинуватив перевізників у жадібності та вручив депутату Ігорю Перепеці символічні 30 срібняків. Той у свою чергу передав гроші члену транспортної комісії Володимиру Скибі. Він завжди виступав за підняття вартості проїзду. І це є занесено в комісію. І оці кошти я хотів би йому особисто передати. І ще хочу вам сказати, що Олександр Миколайович, те, що ви особисто устроїли з цього, це говорить про те, що ви не способні управляти цим містом. Голосуйте тут самі.
Врешті справа дійшла до голосування. На вимогу громадськості воно проводилося у поіменному режимі. 51 за, двоє утримались. Таким чином рішення виконкому щодо збільшення вартості проїзду до 3 гривень скасоване. Мер Сум Олександр Лисенко результатами голосування задоволений, втім зазначає, попереду складна робота із перевізниками. Наступні кроки – це будуть кроки міського голови стосовно вирішення цього питання таким чином, щоб і це задовільняло вимоги громадян, і сьогодні транспорт існував. Тому що ми розуміємо, що та монополія, яка сьогодні є, ми не можемо поки що з нею боротися, тому що немає достатньої кількості тролейбусів. На даний час тільки перемовини сьогодні з перевізниками і з представниками громадських організацій можуть вирішити дане питання. Народні обранці встигли проголосувати за присвоєння звання «Почесний громадянин міста Суми» полковнику СБУ Олександру Аніщенку, який загинув у зоні АТО, рятуючи товариша. Після цього мер закрив засідання через недостатню кількість депутатів. Чимало питань так і лишилися нерозглянутими. Дмитро Сімененко, Валерій Коваленко, АТВ. Нацрада України з питань телебачення і радіомовлення звернулася до власників громадських закладів. Що і чому слід транслювати в них – дивіться далі. Іноземні програми мають свої правила розповсюдження Україною. По-перше, власники громадських закладів можуть розповсюджувати телевізійний продукт лише на підставі угоди з провайдером, що має ліцензію шляхом отримання власної ліцензії чи домовленості з правовласником програми. По-друге, посилання на систему колективного прийому при ретрансляції заборонених російських каналів законодавчо не виправдано. Нагадаємо, нині в Україні заборонено мовлення 14 російських каналів в ефірних і кабельних мережах. Губернатор Сумщини разом із міліцейським керівництвом відвідав сумських правоохоронців, що несуть службу в Красному лимані Донецької області. Нещодавно тут точилися бої. Сепаратисти обстрілювали житлові квартали з градів. Навряд чи ці висотки вдасться відновити. Нині місцеві намагаються повернути нормальне життя. Ви одні з перших відкликнулись на наші біди. Тому я вам всім хочу сказати большущее спасибо. Ще раз спасибо за те, що ви такі і є. І я думаю, що все-таки донбасський народ, він нормальний народ. Він нормальний народ. Є всякі в будь-якому там обществі, але цей народ теж хоче жити в місті, в мірі, головне, в спокійстві. Дякую вам ще раз за те, що ви зробили. Обласне керівництво привезло воякам обігрівачі, берці, бронежилети, броньовану газель, а також два позашляховики BMW X5. Не забули і про моральну підтримку. Одна з подяк губернатора – єдиній жінці спецпідрозділу. Подякую голові Сумської обласної державної адміністрації. Нагороджується Севастьянова Ольга Миколаївна, психолог групи кадрового забезпечення роти. На додачу невеличкий концерт від барда колишнього афганця Володимира Щеглова. Посадовці ж обіцяють, такий візит у зону АТО не останній. За матеріалами сектору зв'язків з громадськістю МВС України у Сумській області АТВ. На цю годину в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі гороскоп і прогноз погоди від моєї колеги Яніни Стоян. Залишайтесь на АТВ.